Добрий день, шановне панство! У мене сьогодні для вас є гарна новина. Але ж у вересні наше педагогічне училище було перейменовано на Жовтоводський педагогічний коледж. Вітаю вас, студенти, викладачі і усі працюючі у нашому коледжі. Для вас відеожурнал «Підсумки місяця». 30 вересня на честь свята Всеукраїнського дня бібліотек в читальному залі педагогічного училища відбувся конкурс «Я люблю читати» на кращу фотографію. Умовами конкурсу були бути читачем бібліотеки Жовтоводського педагогічного коледжу, бути учасником групи ВКонтакті «Бібліотека Жовтоводського педагогічного училища», розмістити своє фото в групі «Бібліотека Жовтоводського педагогічного училища» з приміткою «Я люблю читати». Обов'язкова умова – назвати книгу, яку ви читаєте. Переможці конкурсу визначались незалежним журі, друзів та знайомих голосуванням в соціальній мережі ВКонтакті. Переможцями конкурсу стали 3 студентки. Перше місце зайняла Тамаргалій Анастасія, друге місце – Пилипенко Юлія, третє місце – Панченко Карина. Переможці в нагороду отримали книгу з сучасних українських авторів. За участь у конкурсі також були нагороджені Процько, Карпенко, Давиденко. Бібліотека коледжу щиро вдячна всім учасникам конкурсу. Читайте, знайте більше. Найщиріші вітання працівникам дошкільної освіти з професійним святом – Всеукраїнським днем дошкілля. В Жовтоводському педагогічному коледжі пройшов тиждень дошкільної освіти. Відповідно до плану заходів, впродовж тижня з 20 по 25 вересня викладачами циклової комісії спеціальних дисциплін спеціальності дошкільна освіта в тісній співпраці з колективом педагогів ДНЗ номер 15 «Барвінок» було організовано та проведено безліч різноманітних цікавих заходів. З ініціативи адміністрації ДНЗ номер 15 «Барвінок» студенти коледжу були запрошені на День відкритих дверей. На даному заході були присутні батьки, студенти, колеги, викладачі. До уваги присутніх вихователь різновікової групи «Поправка» розпочала з фізичного розвитку дітей, провела ранкову гімнастику за методикою Єфименко. В ході екскурсії по своїй групі продемонструвала креативний підхід в оформленні різних зон розвитку дітей дошкільного віку. Кущ, організатор фізичного виховання в ДНЗ номер 15, познайомила майбутніх вихователів з методикою проведення занять з фізичного виховання з дітьми різновікової групи. У другу половину дня вихователі Кушка Тарасюк Сагадіна продемонстрували цікаві театралізовані вистави «Ходить гарбуз по городу», гра «Драматизація рібка». Студенти мали можливість перейняти досвід організації і проведення ігор. Вихователі намагалися зацікавити дітей у придумуванні і проведенні ігор. Навчали проводити дозвілля, проводили різноманітні дидактичні і рухливі ігри, щоб діти набиралися сил, здоров'я, бо найкращий відпочинок – це активний відпочинок. В цей же день керівниками груп студентів спеціальності дошкільна освіта було проведено виховна година «Свято День дошкілля», метою якого було підняття престижності професії педагога дошкільного навчального закладу, а також розкриття талантів студентів даної спеціальності. Приємно, що всі студенти відповідально віднеслися до відпрацювання яскравих номерів, які вони продемонстрували на святі. Пісня про вихователя 11Д та 21Д, танцювальні композиції, дефіле майбутніх вихователів 301Д. Особливо вразив присутніх завершальний авторський вірш студентки першого курсу Юлії Пилипенко, присвячений вихователям. В рамках тижня дошкільної освіти викладачами Балицькою Надією Михайлівною і Тиндик Катериною Павлівною були оформлені виставки студентської творчості «Дарунки літа», ілюстрація до дитячої казки. На виставки «Дарунки літа» були представлені чудові роботи – іграшки з рогози та соломи, морських камінців, букети з засушених квітів. Так формуються у студентів творчі здібності, професійні компетенції щодо використання природного матеріалу в системі освітньо-виховної роботи з ознайомленням дошкільників з природним довкіллям. З Днем дошкілля!
Ми вітаємо зі святом всіх працівників дошкільних установ, які віддають щоденно тепло своїх сердець дітям. Щороку в осінньому буянні квітів до нас приходить хвилююче свято – День знань. І щоразу, 1 вересня, переступаючи поріг і скликаючи срібним дзвоном до аудиторії, сповіщає про початок нового навчального року. 1 вересня – урочистість, музика, пісні. У цій святковій обстановці хочу щиро і сердечно привітати всіх, хто навчає і хто вчиться і красивим, і мудрим святом. Кожен з вас має прекрасну нагоду стати на рік досвідченішим, вмілішим і розумнішим. Цінуйте свій час, збагачуйтесь знаннями і практичними навиками, бо завдяки цьому ви створюєте своє надійне професійне майбутнє. У цей святковий день мені особливо приємно вітати першокурсників, нове поповнення, для яких сьогодні відкриваються двері Жовтоводського педагогічного училища. Сподіваюсь, що до нашого педагогічного училища привело вас велике бажання вчитися, щоб стати справжніми високоосвіченими педагогами землі. Щиро вітаю, що світлою і широкою буде студентська дорога до знань, а запальна енергія і ваш оптимізм стануть постійними супутниками вашого життя у свята і в будні. Тож в добру путь вам, шановні, сміливо дерзайте граніт науки. Щоосені, після вересневого клопоту, ми з нетерпінням чекаємо затишного золотого жовтня, разом з яким приходить і професійне свято – День працівників освіти. Це свято не тільки для педагогів, але й для студентів, тому що саме в цей день з'являється можливість віддячити педагогам за їхню благородну справу. Так, 1 жовтня в актовій залі Жовтоводського педагогічного коледжу відбувся святковий концерт, присвячений цій події. Студенти училища за доброю традицією привітали своїх викладачів із їхнім професійним святом. Викладацький склад отримав у подарунок не лише традиційні квіти, але й концерт, підготовлений силами своїх вихованців. На захід завітали всі члени адміністрації, безліч викладачів, ветеранів та співробітників нашого коледжу. Шановні освітяни, бажаємо вам усього найкращого, а головне – здоров'я і довголіття, щоб ви навчали ще не одне покоління студентів і кожен рік зустрічали своїх випускників з вашими милими усмішками на обличчях, які кожен з них запам'ятає назавжди. Відбулася конференція з педагогічної практики «Перші дні дитини у школі». Студенти аналізували особливості періоду адаптації дитини до нових умов у перший тиждень її перебування у школі. Студенти розповіли, як знайомилися з особливостями формування перших класів, розкрили особливості змісту і методики навчально-виховної роботи з дітьми у перший тиждень навчання, ознайомилися з особливостями роботи вчителя з батьками першокласників у перший тиждень навчального року, сформували в собі дослідницькі вміння, пов'язаних з виявленням рівня готовності дітей до навчання у школі. Педагогічна практика поглибила, закріпила знання з фахових і психологічно-педагогічних дисциплін, здобуті в інституті та дала змогу застосувати їх на практиці. Виробила вміння проводити різні типи уроків, застосовувати різні методи і форми роботи, які активізують пізнавальну діяльність учнів. Дала змогу протягом 2 тижнів спостерігати з навчально-виховною роботою в школі, аналізувати її і робити висновки. Вересня у нашому місті відбулися змагання з легкої атлетики.
В рамках спартакіади серед вищих навчальних закладів міста команда педагогічного коледжу в складі більш ніж 20 спортсменів прийняла активну участь у змаганнях. Переможцями цих змагань з бігу на дистанції 100 та 400 метрів серед дівчат стала студентка другого курсу Волошина Марина, а Іщенко Ганна стала третім призером на дистанції 400 метрів. Переможцем з метання гранати став студент 4-го курсу Олексій Кучмістенко. В естафеті 4 по 100 метрів серед дівчат перше місце зайняла команда педагогічного коледжу в складі Кодовалюк Юлія, Щербина Анна, Іщенко Ганна, Волошина Марина. Здоров'я людини – це найцінніше, що в неї є. Вона зобов'язана берегти здоров'я з молоду, адже саме здорова людина формує сильну націю. Традиційно День здоров'я проводиться і в нашому коледжі. Бібліотекарі підготували список народних порад «Азбука краси і здоров'я». Розгорнуту тематичну виставку та виставку агіт-листівок «Ми за здоровий спосіб життя». Відбулося спортивне свято День здоров'я «Бережи здоров'я з молоду», яке проходило на спортивному стадіоні. Розпочало свято флешмоб «Молодь за здоровий спосіб життя». Це студенти під красиву музику синхронно виконували спортивні вправи. Студенти та викладачі, не задіяні у флешмобі, заповнили залишок. Ладно. Все. Коледж. Бібліотекарі підготували список народних порад «Азбука краси і здоров'я». Розгорнуту тематичну виставу «Здоров'я людини – це найцінніше, що в неї є». Вона зобов'язана брати здоров'я з молоду. 28 вересня у нашому місті відбулися змагання з легкої атлетики. В рамках спартакіади серед вищих навчальних закладів міста команда педагогічного коледжу перших класів розкрили особливості змісту і методики навчально-виховної роботи з дітьми у перший тиждень навчання, ознайомилися з